Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк, а на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Буквально кілька хвилин тому в Хмельницькому закінчився тренінг із соціального підприємництва «Гараж ідей». Що таке справа, соціальна справа, яка може приносити дохід, та як її організувати, поговоримо разом із тренером і модератором «Гаража ідей» Сергієм Корнелюком, старшим аналітиком міжнародної консалтингової компанії «Сівіта», та Тетяною Василик, директоркою благодійного фонду «Зміцнення громад». До речі, саме цей фонд був співорганізатором даного заходу. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю, Богдане. Пане Сергію, хотів спершу вас запитати, яка різниця між соціальним проєктом та бізнесом і громадською активністю взагалі? Насправді ключова різниця полягає в самозарадності, оскільки я сам довгий час працював в третьому секторі, працював з проектами там громадськими, там благодійними, і це постійне відчуття того, що ти не самостійний, тобі постійно приходиться просити кошти там в грантодавців, в благодійників, спонсорів для того, щоб реалізувати проекти, які ти хочеш реалізувати. А соціальне підприємництво – це такий формат, який дозволяє, з одного боку, робити соціальний вплив, вирішувати соціальні проблеми, але при цьому бути самозарадним, самому забезпечувати доходи, да, для цих витрат через от, бізнес-діяльність. От. А, пані Тетяно, а чому ваш фонд долучився до організації «Гаража ідей»? По-перше, ми є давніми партнерами і членами правління Українського форуму благодійників. Це та організація, яка, по суті, виграла і реалізовує даний проект. А по-друге, ми переконані, що справжнє благодійництво, насправді, це не тільки збирати і роздавати гроші, це вміти їх заробляти. І той ще біблейський приклад, що людям потрібно давати не рибу, а вудку, він насправді працює на 100%. І ми маємо таку мрію, щоб усі громадські ініціативи мали дійсно стабільне фінансове забезпечення. І саме соціальне підприємництво є, напевно, ключовим інструментом в реалізації таких ідей. Ось досвідом якраз реалізації соціального проєкту поділився голова громадської організації «Картка хмельничанина» Олександр Полянський. Дивимось. Щодо соціальних проєктів і особистий досвід, він з 2014 року досить великий і багато було експериментів. Один з них – це була служба безкоштовної доставки продуктів харчування. Ми просто порахували, що приблизно біля декількох тисяч, 5 тисяч хмельничан на сьогодні, на жаль, вони позбавлені фактично можливості вийти з дому. Тобто вони фактично не можуть самостійно навіть відвідати продуктовий магазин і обрати ті продукти, які вони бажають придбати. Ми домовилися з приватними підприємцями міста Хмельницького і просто поставили питання таким чином, що все одно вони ж торгову націнку витрачають на опалення, на електроенергію, на зарплатню продавцям. Ми запропонували їм спрямувати ці кошти на витрати кур'єрів, автотранспорту. Зважили, зробили оптимізовану систему доставки продуктів харчування. І цей проект прожив 2 роки. Досить такий був цікавий проект, досить такий був емоційний проект, тому що насправді нашими клієнтами були, чи підопічними, можна навіть сказати, були підопічні Українського товариства сліпих, інваліди, чи люди з інвалідністю, перепрошую. Але чому цей проект прожив 2 роки і все-таки ми його призупинили? Проблема в тому, що наше суспільство, на жаль, реагує на соціальну активність і соціальний бізнес. Все-таки є, намагається шукати якісь підводні камені і намагається шукати якісь надприбутки. Готові хоч завтра відновлювати. У нас є шалена база потенційних покупців. І це не лише люди з обмеженими можливостями, це і
молоді мами, вагітні, це і, до прикладу, багатодітні родини, там, де мама прив'язана до дому і не може, їй незручно виходити. Що потрібно? Потрібен партнер, потрібен постачальник. Пане Сергій, як можливо шукати партнерів в таких ситуаціях? І взагалі, як взагалі можна знайти свого партнера в питаннях соціального проєкту, соціального стартапу? Ну, насправді, в соціальному підприємництві партнери шукаються навіть значно краще, ніж в традиційному бізнесі. Гарним прикладом є, наприклад, соціальне підприємство «Урбан 100», в Івано-Франківську, або їхній аналог по франшизі «Урбан 500» в Києві. В «Урбан 100» там 100 жителів Франківська скинулись буквально по $1000 для того, щоб відкрити соціальний ресторан, в якому 80% прибутків йде на підтримку проєктів міста. В Києві так само скинулися 500 учасників, 500 співзасновників, тобто люди скинулись на $500 000 для того, щоб відкрити соціальне підприємство. Оскільки на благу мету завжди є більша кількість людей, які тобі готові допомогти, чим просто на заснування комерційної діяльності. Інша справа, що гроші мають бути розумні, тобто дуже важливо, окрім власне там внесків інвесторів, отримувати також якісь консультації, та і тут теж є багато гарних кейсів, таких як, наприклад, Ветерано бренд, да, в якому піца Ветерано допомагають відкривати ветеранські бізнеси і, знову ж таки, допомагають, консультують, щоб наші ветерани АТО змогли справитися з першими цими викликами і потім бути успішними. Тому тут якраз це навіть краще, чим виходить, ніж в традиційному бізнесі. Пані Тетяно, ось ви як депутат Хмельницької обласної державної адміністрації. Обласної ради. Перепрошую. Можливо, ви знаєте якусь пораду, як саме на Хмельниччині можна залучити таких партнерів? Я абсолютно погоджуюсь з колегою, паном Сергієм, про те, що на гарні справи знайдуться обов'язково інвестори або меценати, які готові вкласти перші кошти. Єдине, що хочу наголосити, якщо можна знайти перші кошти, то все-таки соціальне підприємництво, воно все одно в основі своєї підприємництва, тобто воно повинно заробляти в майбутньому достатньо коштів для того, щоб утримувати себе і більше того, частину прибутку спрямовувати на благодійні чи громадські цілі. Це є дуже важливим. Що ж стосується Хмельницької обласної ради, зокрема, щороку діє конкурс мікрогрантів, куди можна податися. Цього року теж до осені буде тривати відбір таких проєктів. І ті люди, які мають гарні соціальні ідеї, можуть сформувати проєкти. На сайті Хмельницької обласної ради є детальна інформація, і вони можуть взяти участь у такому конкурсі. І крім того, звичайно, потрібно моніторити ситуацію в Україні. Зараз є безліч сайтів, де розміщується інформація про різноманітні гранти для стартапів. Потрібно бути активним і дуже важливо потрібно складати правильні цифри. Класна ідея – це прекрасно, але вона має бути викладена мовою цифр і фактів. Тоді вона обов'язково втілиться в життя. Ось ми заговорили за гроші, і я хотів у пана Сергія запитати. Сьогодні в анонсі було написано, що ви будете обговорювати найцікавіші ідеї, а також, можливо, придумати якусь нову. Що за ідеї придумали, що обговорювали? Можете розповісти? У нас сьогодні був аншлаг, більше 45 учасників, активні жителі міста Хмельницький, люди з районів приїхали. Були як представники громадських організацій, так і представники бізнесу, були представники діючих соціальних підприємств. Також до нас заглянули чиновники з обласної державної адміністрації. Це було теж дуже приємно, що чиновників власне, цікаво те, що відбувається. Взагалі, нас захід проходив в обласній державній адміністрації. Це от єдиний такий от приклад на всі там 22 ідеї гаража, які наша команда провела там за останні 2 роки. Було дуже приємно, що от є ця співпраця громадського сектору, бізнес-сектору там, і державного сектору в місті Хмельницький. От. І в результаті через цю групову колективну роботу ми вийшли з учасниками на 13 робочих ідей,
і які потім були презентовані. Ідеї дуже різні, були і ідеї ветеранського бізнесу, працевлаштування ветеранів АТО, була ідея там по вирощуванню мікрозелені, була і декілька ідей по роботі з людьми з інвалідністю і там забезпечення їх там працевлаштування, соціалізації. Були багато освітніх проєктів. І, ну, в цілому, дуже різні проєкти, їх було 13, деякі учасники самі презентували, деякі проєкти, вони для деяких проєктів об'єдналися в групи, в цілому було дуже динамічно, дуже гарна була атмосфера, і потім шляхом колективного голосування ми визначили переможців, яким вручили путівки на хакатони по соціальному підприємництву. А це таке хакатон? А це у вересні в рамках нашого великого проєкту по підтримці соціального підприємства в Україні будуть такі 4 заходи найближчі до Хмельницького в Вінниці та в Івано-Франківську, на яких уже 2 дні люди з гарними, цікавими ідеями соціальних підприємств зможуть отримати менторську підтримку і розгорнути ідею до повноцінного бізнес-плану з цифрами, з ключовими індикаторами, всіма тими речами, про які ми тільки що говорили, для того, щоб вже після хакатона можна було сміливо починати свій бізнес, не боючись того, що він не вийде. Тобто сьогодні ми йшли від такої от ідеї до її короткої 2-хвилинної презентації, а на хакатоні ми всім бажаючим, до речі, це не тільки переможцям наших ідей гаражів, а всім іншим бажаючим, будь ласка, подавайтесь, будемо раді вас бачити на наших хакатонах. Кращі ментори по соціальному підприємству зі всієї країни будуть готові з вами попрацювати, що з вашої ідеї народився все-таки стартап, соціальне підприємство. А ось ваша програма, вона також передбачає якесь фінансування, буде фінансування переможців на кращих проєктів чи ні? Ми не видаємо коштів, ми не видаємо грантів, але, як я вже говорив, ми допомагаємо довести ідею до такого вигляду, яка б могла б, який міг би зацікавити потенційного інвестора або грантодавця. Проєкт у нас дуже великий, у нас є сайт Social Business in UA, соціальне підприємство, Facebook-група соціальне підприємство, YouTube-канал соціальне підприємство, де ми популяризуємо цю тематику і пишемо про всі можливості, про всі грантові можливості, в тому числі, про всі можливості навчальні для всіх бажаючих поєднувати підприємницьку діяльність із соціальним впливом. І от там вже можна потім на якомусь етапі, коли людина вже підготовлена, коли вона впевнена в своїй ідеї, коли вона готова ризикнути і своїми коштами також, залучити певний відсоток співфінансування. От. Ось якраз про ідею хотів поговорити. Олена Городнича, директорка з розвитку компанії «Захисти своє майбутнє», розповіла, як за кошти роботодавця хмельничани зможуть знайти собі роботу за 20 днів. До речі, цей проект стартує на Хмельниччині сьогодні. Деталі у наступному коментарі. Основний напрямок, який, наприклад, зараз ми проводимо, це є працевлаштування. Оскільки є така проблема, як працевлаштування жінок, мам з дітьми, якихось людей, як ми сьогодні на зустрічі чули, які мають певні свої проблеми, наприклад, ті самі інваліди, і просто звичайний пересічний хмельничанин, який хоче заробляти хороші гроші. Так побудована державна структура, що сам співробітник от міського центру зайнятості, він фізично не має можливості, так скажімо, зануритись в історію цієї людини, де вона може бути корисна, де вона могла би заробляти класні гроші, а є реально на Хмельниччині, тут у нас так само є підприємці, ці компанії, які шукають такого спеціаліста. Нашу послугу оплачує роботодавець. Яким чином? Ми звертаємося до нього, в нього є якісь вакансії, на сьогоднішній день горящі. Він нам говорить про свої потреби, хто йому потрібен, на яких умовах ця людина йому потрібна. І з цієї бази резюме, з цієї бази реальних людей, які хочуть працювати, ми відбираємо попередньо тих кандидатів, які підходять безпосередньо для нього, і надаємо йому можливість цю людину вже йому затвердити. Тобто наша гарантія від компанії для роботодавця, ми надаємо
мінімум 3 кандидатів на кожну вакансію, з яких він може обрати. Гарантія від нас для тих, хто до нас звертається, ми кожну з цих людей, ми їх попередньо можемо навчати, ми їх можемо проконсультувати, ми з ними можемо проговорити, розуміючи, чи дійсно вони мають цей досвід і чи вони дійсно можуть претендувати на цю вакансію. Причому ми це робимо швидко, ось 20 днів, це наша послуга для роботодавця, протягом 20 днів. Сьогодні в нас вже такий буде стартап, коли ми реально вже будемо запрошувати цих людей в офіси і ми починаємо. З точки зору бізнесу цікаво, воно гарно окуповується, але саме головне, що для нас важливо, це для того, щоб люди знаходили себе. Пані Тетяно, от я хотів запитати, є така ідея, але, можливо, ви знаєте, які взагалі ідеї актуальні для Хмельниччини, саме соціального бізнесу? Все те, що звучало сьогодні під час зустрічі, я впевнена, що кожна ідея має право на життя. Якщо ж говорити про те, що реалізовано і вже діє на сьогоднішній день, можу розповісти про соціальний кооператив «Фронтмед», який, по суті, створений якраз як бізнес ветеранів АТО. І на сьогоднішній день це виробництво прекрасних медових десертів, абсолютно здорових, екологічно чистих природних солодощів, які дійсно дозволяють поліпшити свій стан здоров'я, отримати масу задоволення. І, звичайно, це робочі місця для родин воїнів АТО. Такий проєкт діє в Шепетівці, вони мають свої інтернет-представлення і в різних соціальних мережах, і, відповідно, мають офіційний сайт. І це дійсно гарна справа, яка уже сьогодні працює наповну. Наскільки знаю, зараз молоді люди, які пропрацювали рік, відтестували свою дійсно бізнес-модель, сформували правильний асортимент, зробили маркетингову програму, готові до наступного етапу розвитку і зараз шукають ось партнерів на наступний етап розвитку, на створення виробництва, яке вже буде сертифіковане за міжнародними стандартами. Тобто приклади є, вірити потрібно в свої сили і рухатися вперед. Дуже хочеться, щоб кожна родина мала свою власну справу і джерело доходів, і більше того, частинку прибутку дійсно інвестувала в поліпшення життя. Ми не дочекаємося, що нам хтось прийде і буквально от як в казці зробить зміни і чудове прекрасне життя. Євростандарти – це не тільки євроремонт і єврозарплата, це праця за найвищими європейськими стандартами, дійсно сумлінна і якісна праця. До чого закликаю усіх хмельничан? Дякую. Пане Сергій, а як ви рахуєте, яка ідея може бути найперспективнішою з точки зору бізнесу? Дуже важко сказати насправді, оскільки хороших ідей було багато, і тут уже більше залежить навіть не від самої ідеї, а від енергійності, впевненості, готовності ризикувати йти до кінця самих учасників. За 4-годинний захід, який відбувся сьогодні, робити якісь висновки ще зарано. Проте ми з кращими проектами обов'язково попрацюємо на наших хакатонах, і там уже за 2 дні насправді стане цілком зрозуміло, хто готовий йти до кінця, хто готовий працювати, хто готовий не поспати ніч для того, щоб розробити бізнес-план за 2 дні. От. І навчитися там користуватися там Excel-ом, там робити якісь складні фінансові розрахунки. А хто ні? Хто, можливо, вже на цьому етапі відпаде і зрозуміє, що ну, це не його, це складно. Це можна придумати насправді безліч причин, чому не займатися підприємництвом, в тому числі соціальним. От. Але ті, хто горить своєю ідеєю і хто готові вчитися, хто враховувати в тому числі критику і шукати можливості, а не бар'єри. Я думаю, всіх получиться і насправді ж не тільки ж в соціальному підприємстві можна себе реалізувати. Тобто було багато сьогодні чудових людей, які краще зрозуміли, як в свої існуючі, діючі підприємства внести елементи корпоративної соціальної відповідальності. Були представники громадських організацій, які задумалися, вони говорили так от мені, що вперше задумалися над тим, що можливо теж є сенс починати заробляти. Тобто кожен сьогоднішній захід взяв з сьогоднішнього заходу своє і надіюсь, всім було цікаво, тобто особливо було цікаво всім відчувати цей момент, коли в залі зібралось 45 людей і в кожного є своя ідея. І не було жодної людини, яка от сказала там, от нічого сьогодні не придумав. У всіх є ідеї, у всіх є цікаві проєкти.
проекти з різних абсолютно сфер, і лишилось просто допомогти цим людям, мені, як от людині не з Хмельницького, перезнайомитись між собою, все-таки в одному місці вони живуть. І там ми разом створили там спільний телеграм-канал, будемо разом потім переписуватися, обмінюватися інформацією. І я надіюсь, вже через рік зможемо повторно в вашому ефірі похвалитися, що на ідея гаражі народилось якесь соціальне підприємство. От. А ось, що було ще чим хвалитися, я хотів вас запитати. Можливо, хтось подивиться зараз ефір, в когось появиться якась ідея, навіть натхнення долучитися до соціального проекту. Які будуть ваші поради? От, пане Сергій, давайте почнемо з вас. От перші кроки у людини, в якої є тільки ідея, і вона не знає, що з цією ідеєю робити. Перше. Не боятися попробувати розписати свою ідею на одну сторінку тексту, не боятися прикинути хоча б там на коліні приблизні доходи, витрати, чи воно взлітає, чи не взлітає з фінансової точки зору. По-друге, коли пророблена ця домашня робота на листочку на одну сторінку і на такий базовий фінансовий план, піти до знайомого підприємця, до свого друга, до знайомого і попросити оцінити з точки зору реалістичності. Навіть якщо це буде критика, не боятися цієї критики і сходити ще до кількох інших людей, зібрати такі думки і тоді вже приймати якісь рішення. Не намагатись тримати свою ідею в секреті, говорити про неї. І тоді, можливо, в якийсь момент наступить, коли людина сама починає розуміти, що от уже все, наступив цей момент, пора, треба запускатися. І тоді важливо бути дуже обережним, теж зважати на всі ризики, на всі поради, але при цьому бути готовим іти до кінця. Ми зі свого боку, наш проект «Соціальне підприємництво» готові підтримувати знаннями, підтримувати якимись цими освітніми нашими можливостями всіх бажаючих створювати саме соціальні підприємства. Підприємства, які націлені не тільки на заробляння коштів, а й на вирішення певних проблем там, соціальних по всій Україні. І якщо у вас саме така ідея, звертайтесь до нас, пишіть нам на сайт в Facebook-групу «Соціальне підприємство», Facebook-сторінку, перепрошую. І з осені у нас взагалі почнеться епоха онлайн-консультацій, коли може бути кожен бажаючий зі всієї країни зможе нам задати будь-які запитання про реєстрацію бізнесу, про податкові якісь моменти, про фінансове планування. І будуть спеціально навчені люди сидіти, відповідати, якщо якісь питання не будуть знати, передавати іншим експертам. І ми намагаємося от за от рік-два винести на зовсім інший рівень тематику соціального підприємництва. Бо справді ж набагато приємніше робити добро навкруги, відчуваючи себе самозарадним, самостійним і не просячи на це кошти там в інших людей, а заробляючи їх самому. Пані Тетяна, а ось ми говоримо про соціальне підприємництво. Можливо, ви знаєте такі галузі, куди варто хмельничанину подивитися, направити свій погляд і саме там шукати ту ідею для реалізації? По-перше, якщо говорити в цілому з більш таким державницьким підходом, я думаю, що людям, які себе шукають, варто ознайомитися зі стратегією розвитку Хмельницької області і визначити ті сектори, наскільки я знаю, це в першу чергу туризм, це агросектор і IT-напрям. Це те, що може бути підтримано із боку владних структур. Але разом з тим, головне – це дійсно бажання і поклик серця. Людина має бути компетентною, і людина має горіти своєю ідеєю. І до рекомендацій Сергія додала би, що важливо мати команду хоча б одного-два однодумці, які мотивуватимуть і в спільній взаємовідповідальності рухатимуть цей проєкт. І далі потрібно системно працювати. Не розраховувати, що перша ж людина, до кого вони звернуться – абсолютно схвалить або підтримає фінансово. Це системна робота, яка потребує 10, 20, можливо, 100 зустрічей. Головне – не опускати руки. Що ж стосується ще напрямків примінення своїх знань і вмінь, можна звернутися в тому числі і в центри зайнятості, де є найбільший попит. Можна орієнтуватися і на сьогодні Facebook-сторінки, які запити є у жителів тієї чи іншої місцевості, яких послуг найбільше не вистачає. Інколи це готельна справа, і навіть якихось кілька кімнат для приїжджих у маленьких містечках можуть бути гарною справою, де в тому числі, наприклад, можуть працювати люди з обмеженими фізичними можливостями. Ідей є дуже багато.
треба братися і робити. Це запорука успіху. Дякую вам, дякую нашим експертам, дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, як організувати власну справу, корисну не тільки кишені, але й суспільству. А мова йшла разом із Сергієм Корнелюком, старшим аналітиком міжнародної консалтингової компанії «Сівіта» та Тетяною Василик, директоркою благодійного фонду зміцнення громад. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.